виконавець Віталій Козловський отримав дзвінок з того світу. Артистові подзвонив його давній друг, якого він вважав померлим. Як з'ясувалося, Віталія просто дезінформували спільні знайомі, розповівши про смерть товариша. Виконавець розповів, що дуже щасливий, тому що його друг не помер і побажав йому жити 100 років. Адже це хороша прикмета, коли живу людину випадково поховали. Проте хто цей щасливчик, артист говорити не став. Тільки згадав його ім'я – Саня. У новому сезоні «Розсміши коміка, діти» свої сили випробує донька телеведучої Ольги Фреймут – Злата Мітчелл. Я навчаюся у звичайній київській школі, як і всі діти, іноді буваю неслухняною. Але і тоді мою маму в школу не викликають. Воно їм треба? Зазначимо, за лаштунками учасниць підтримувала бабуся. За словами Ольги Фреймут, саме від бабусі дочка успадкувала вміння яскраво і образно розповідати про сіре та буденне. Відома українська співачка кримсько-татарського походження Джамала стала новим обличчям популярного косметичного бренду. У Києві відбулася презентація нової концепції компанії, яку відвідала переможниця Євробачення 2016. Дуже важливо не тільки те, як ми виглядаємо, але й як ми себе відчуваємо. Важливо бути в гармонії з тим, чим ти займаєшся. Важливо в гонитві за модними трендами не втратити себе, стежити за своїм здоров'ям, доглядати за своїм тілом. Прекрасний той, хто щасливий, зазначила зірка. З'ясувалося, що ведучий Олександр Педан нещодавно вдруге став татом. Тепер же Педан порційно видає інформацію про недавнє поповнення в його сім'ї. Він розповів про перші дні життя його сина Марка, який народився 26 грудня у київському пологовому будинку номер 5. «Я провів 5 днів з дружиною малюком», – розповів телеведучий. «Мені його принесли буквально через 5 хвилин після народження. Сина назвали Марком. Марк Олександрович. Такий міцненький хлопець народився – 3,955 см. Шовен зазначив, що зараз намагається весь свій вільний час приділяти синові дочці, тому що це найважливіше.